між українцями. Я розумію, що дійсно було про що говорити, що там є якісь бендерці, не такі. Але я хотів би подивитися, як він буде 10-15 років ховатися по схронах за те, щоб захищати незалежну Україну. На Західній Україні до 56-го року українці боролися, щоб Україна постала. Вона постала в 91-му році. І вона дала тим дятлам владу, які нічого не знають. Вони росли і не бачили України. Вони не знають української історії. Намагаються грати на дудках грошей. Бо вони, окрім грошей, нічого не знають. В них в мозгах одні гроші. Тому я думаю, що український народ став на Майдани, щоб гроші не правили Україною. Щоб Україною правили патріоти, для яких кожен українець – це особисті. Для якихось Україна – держава. Для кожного із нас немає нічого. Є лише 2 метри в кінці життя. Невже вони думають, багатства, які вони заграбастали, вони заберуть разом з собою? Невже Межигірський президент думає, що він положить собі унітаз? Я думаю, якби він зробив би свій гідний вчинок і привів Україну до Європи, сьогодні б все було б зовсім по-іншому. Але ми бачимо, що у його є послідовники на Миколаївщині. Тому, я думаю, нам треба приходити і стукати до них, до їхнього розуму. А на наступних виборах зробити вибір, що дійсно українці повинні обрати тих, хто любить Україну, любить українців і прагне до того, щоб Україна була дійсно державою заможною, європейською, цивілізованими законами, а не то, що ми маємо нині зараз.